Вітаю, перетинаємо екватор робочого тижня. На які події був багатим цей день? Далі у підсумку. У депутатів та міністрів залишилось 11 днів, щоб здати декларації про доходи. У мерії виявили липові голоси за проекти бюджету громадських ініціатив. Обласній дитячій лікарні зробили подарунок на 70 тисяч гривень. Українські депутати та міністри не поспішають здавати електронні декларації про свої доходи та майно. Наразі з 400 депутатів декларації заповнили лише 9. З міністрів не заповнив поки ніхто. Можновладці, які не подали звіт, жаліються, що потрібно багато часу, щоб внести всі дані про доходи сім'ї. Адже нова форма містить майже втричі більше розділів, ніж мала попередня. Тим часом у Національному агентстві з питань запобігання корупції запевняють, в системі е-декларування є чернетки декларацій від майже всіх топ-посадовців. Та додають, система здатна витримати навантаження тисячної кількості користувачів. І вже сьогодні в ній працюють майже 45 тисяч осіб одночасно. Нагадаємо, опублікувати звіт чиновники мають до 30 жовтня. В іншому разі кримінальна відповідальність і 2 роки в'язниці. У Вінниці штучно накручували голоси за окремі проекти бюджету громадських ініціатив. Таке порушення виявили в Департаменті правової політики та якості Вінницької міської ради. Передусім, це так звані шкільні проекти та ті, що передбачають виконання певних робіт на територіях дитячих садочків. Саме вони і є лідерами серед пропозицій. Зокрема, були виявлені факти вкидання до 20 голосів з однієї електронної адреси. Причому використовувались паспортні дані різних людей. Наразі у профільному департаменті з'ясовують, за які саме проекти в такий спосіб віддали найбільше липових голосів. До 25 жовтня мерії обіцяють їх відсіяти та встановити справедливі результати голосування. 70 тисяч гривень зібрали небайдужі українці на життєво необхідну апаратуру для дитячої обласної лікарні. Активісти волонтерського лідерського руху сьогодні передали медикам прилади, які цілодобово вимірюють серцевий ритм та артеріальний тиск. Устаткування легке та сучасне, на відміну від того, яким нині користуються у відділенні. Ось ці апарати, яким вже понад десятиліття врятували кілька сотень дитячих життів, розповідає завідувачка педіатричного відділення обласної дитячої лікарні Галина Гумінська. Цим устаткуванням цілодобово вимірюють серцевий ритм та артеріальний тиск. Хоч і стареньке обладнання, але на вагу золота. Вони і морально, і фізично устаріли. Це апаратура для добової реєстрації артеріального тиску і апарат для реєстрації ритму серцевих скорочень цілодобовий за холтером. На жаль, вони в нас виходять з ладу і працювати на них якісно ми на сьогоднішній день ми вже не можемо. Виправити ситуацію вирішили активісти волонтерського лідерського руху. В подарунок закладу вони привезли нову апаратуру. Її вартість 70 тисяч гривень. Гроші на неї збирали впродовж майже 3 місяців. Деньги збирали і як просто з кожного, хто скільки може, так і фірми, на фірми обращались, здавали деньги там. Просто друзья скидывались, другие волонтеры. То есть, да, вот последние это обратились в костел и на службах они собрали огромную сумму. Закуплені прилади волонтери обміняли на дитячі малюнки та поробки. Дуже дякую всім вам, хто започаткував цю ініціативу, всім тим, хто збирав кошти, всім найбайдужим людям. Волонтерський лідерський рух вже 10 років допомагає дитячим будинкам та лікарням, закуповуючи дороговартісне обладнання. В цій лікарні, коли моя дочка була 3 роки, є послежизнь. І коли я узнав, що лідерський рух збирає гроші на апарат, то я максимально включився і почав допомагати, щоб якось відблагодарити лікарню, тому що вони мене спасли в своє час, мені дочку. Волонтери переконані, добро, зроблене від душі, повертається сторицею. Як приклад, наводять історію з благодійником з Хмельницького. Свого часу він допоміг купити тамтешньому лікувальному закладу лазерний ніж для хірургічного втручання. Здав кошти на цей лазерний ніж і через 2 чи 3 роки цей лазерний ніж спас життя його дитині. Тому це якби дуже вразило, дуже вплинуло на свідомість, що треба займатися такими справами. Розглядаючи нові вимірювачі серцевого ритму та артеріального тиску, медики висловлюють своє захоплення апаратурою. Проводимо моніторування навіть діткам, які тільки що їм доба з народження.
Так, якщо при потребі, якщо в них є виявлені порушення ритму або провідності. Перше, портативний, зручний, надійний. Для і легенький, саме основне для діток. Легесенький, може він зовсім легесенький, він десь важить, не знаю, 200 грам. Однією з перших, хто пройде повторне обстеження ЕКГ за методом Холтера, на новому устаткуванні – 11-річна Ліра Гудзенко. Дівчинка має порушення серцевого ритму і вже 2 роки є пацієнткою обласної дитячої лікарні. Ми плануємо її провести до обстеження, зрівняти якість обстеження на старому апараті і також на новому. У педіатричному відділенні на даний час перебуває близько 100 дітей з вродженими вадами серця. Медики зізнаються, вже є черга на обстеження, тож після налаштування апарат простоювати не буде. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». А Вінницький обласний наркологічний диспансер хоче стати комунальним некомерційним підприємством. Тоді головний лікар зможе самостійно розподіляти гроші в залежності від потреб закладу. Наразі питання на стадії обговорення та очікує на підтримку депутатів облради. Які переваги диспансеру дає зміна форми господарювання, розбиралася Лариса Бондар. Самостійно визначатися, на що витрачати гроші хочуть у Вінницькому обласному наркологічному диспансері. Для цього планують змінити форму господарювання з бюджетної на комунальне некомерційне підприємство. Кажуть, можливість для реорганізації з'явилася після відміни 33-го наказу Кабміну. Він регламентував штатний розклад та прив'язував фінансування до ліжкоднів. Тепер же лікарня матиме право самостійно вирішувати кількість необхідних медпрацівників, ліжок і фонд оплати праці. Нам не потрібно стільки медичних працівників, і за рахунок скорочення відповідних структур, як ми їх називаємо, баласних, ми можемо підвищити зарплату тим працівникам, які залишаться, і робити більш інтенсивно і більш якісно. За словами головного лікаря наркодиспансеру, перевагою є і те, що комунальне некомерційне підприємство існує за рахунок отримання державного замовлення відповідно до вартості лікування одного хворого. У разі ж неякісного лікування вже наступного разу держава замовить послуги у іншої лікарні. Цим і контролюватимуть ефективність використання бюджетних грошей. Всі прекрасно розуміють, що міняти треба, треба рухатись вперед, тому що далі поступу я практично не бачу. Тому що бюджетна охорона здоров'я, нам постійно не вистачає коштів. Ми ініціювали це, скажімо так, трошки швидше, для того, щоб, можливо, і на наших помилках, і на нашому досвіді інші лікувальні заклади могли стати на інший шлях реформування. Ініціативу наркодиспансеру вже підтримав Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації. Кажуть, бюджет галузі становить майже 2 мільярди гривень. Третя частина з них йде на зарплату медпрацівників. Ще 25% від загальної суми на медикаменти і оплату енергоносіїв. Тож грошей на розвиток практично не залишається. Ми даємо більшу самостійність, більш автономність такому закладу. Він уже сам зможе розпоряджатися своїми коштами, визначати, на які видатки він буде спрямовувати ці кошти, розвивати ті послуги, які більш користуються попитом населення. Наразі статут наркодиспансеру змінили. Далі він має пройти 2 депутатські комісії, після чого питання винесуть на розгляд сесії. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Комуналка в розстрочку. Що пропонує Кабмін українцям? Без понятих та вихідних працюватиме нова поліція. 3D-векторні витвори мистецтва руками вінницьких студентів. Новій поліції нові повноваження. У профільному міністерстві виступають за внесення змін до закону про Нацполіцію. Наразі опрацьовують пропозиції, аби викласти їх у норми. Далі слово за урядовцями та нардепами. Тож яких змін у роботі слід чекати копам, розповість Ірина Корж. Понад 65 тисяч протоколів про насильство в сім'ї склали поліцейські з початку року. Здебільшого бійки у родині – це наслідок дії алкоголю та наркотиків. Зараз дебошира можуть затримати не більше, ніж на 3 години – до рішення суду. А от в МВС пропонують цей термін збільшити на добу. І потім через 3 години він її повертає назад в сім'ю. І знову ж таки скоюються повторні адміністративні правопорушення. Бо вночі суддю дуже важко знайти для того, щоб запровадити те чи інше адміністративне стягнення.
Ще одна проблема, з якою стикаються копи вночі – пошук понятих. Наприклад, коли потрібно підтвердити факт сп'яніння водія. У поліції пропонують фіксувати стан кермувальника на відеокамеру патрульних. Самим же водіям, пасажирам та патрульним заради безпеки хочуть заборонити залишати автівку. Водійські ж права не пред'являтимуть, а передаватимуть. Деякі міліціонери, отримуючи посвідчення водія, просто рвали його на шматки і казали, що нема у тебе, хлопець, ніякого посвідчення. Як же ж нема, я ж вам його віддав. А вже ось нема. Бували такі випадки? Бували. І дійсно нам знову треба подумати про якесь збалансування. За втечу з місця ДТП водіям замість штрафу світитиме позбавлення прав. Чіткіше у законодавстві мають намір прописати і умови, за яких автомобіль евакуюватимуть на штрафмайданчик. Окрім цього, в МВС хочуть запровадити принцип безперервності роботи поліцейського. Правоохоронець, по суті, виконуватиме обов'язки завжди, навіть у неробочий час. Це лише частина норм, які зараз проходять обговорення із громадськістю. Більше публічно говорити про законодавчі зміни на стадії їх підготовки, не на стадії ухвалення, коли вже є проєкт, його принесли в Верховну Раду або його розглянули в комітеті, да, а коли вони народжуються після якихось резонансних, наприклад, подій. До пропозицій МВС експерти в цілому ставляться позитивно. Їх ще обговорять детальніше та випишуть всі необхідні норми. Далі зміни до закону має затвердити Кабмін та ухвалити парламент. Ірина Корж, новини, телеканал «Віта». Кабмін планує запропонувати українцям 12-місячну розстрочку при оплаті за комунальні послуги. Скористатися цим зможуть ті, хто не має права на субсидію або не хоче її оформлювати. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час зустрічі з представниками профспілок. Підкреслив, варіант повернення до прямих дотацій Нафтогазу, Теплокомуненерго та інших постачальників неприйнятний. Уряд же буде дотримуватися більш ефективної політики адресних дотацій. Не злочинці, а герої. Отаманів Холодного Яру, засуджених у 1923 році більшовиками, реабілітували. Про це повідомив генеральний прокурор України Юрій Луценко. Майже через 90 років Київський апеляційний суд виправдав лідерів повстанських загонів Холодного Яру та Чорного Лісу. Зокрема, Іларіона Завгороднього, Мефодія Голика-Залізняка та Юрія Дроботковського. Вони боролися за незалежність України і були засуджені більшовиками до розстрілу. Вінничани охочі здають незареєстровану зброю. За кілька тижнів до поліції віднесли 33 одиниці гладкоствольної мисливської зброї, 2 зразки армійської нарізної, 6 газових пістолетів, 9 мін Другої світової, 5 снарядів та більше сотні набоїв, серед іншого і саморобні пристрої. Поліція звертається до вінничан, які проходили службу в зоні АТО і мають зброю, здати її територіальним відділенням поліції. Люди, які під час місячника, що триватиме до 31 жовтня, добровільно принесуть вогнестрільні предмети, будуть звільнені від адміністративної та кримінальної відповідальності. На Вінниччині сплеск захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції. У Вінницькому обласному лабораторному центрі Державної санепідслужби України кажуть, така ситуація є типовою для цієї пори року. Проте лабораторний грип не виявили, тож медики заспокоюють. Рівень захворюваності на 15% нижче за підпоріг. За прогнозами, вірус почне атакувати українців наприкінці листопада. Популяризувати робітничі професії, відмовитись від шкідливих звичок, розвивати здібності та займатися спортом, закликають вінничан лідери молодіжних організацій. Для цього пропонують влаштувати якомога більше профорієнтаційних заходів та інтелектуальних і спортивних змагань між студентами. Ініціативи, які покликані покращити якість життя та дозвілля молоді, обговорили на спільному форумі молодіжних лідерів, який пройшов в галереї «Інтершик». Зокрема, дискутували і на тему молодіжної політики в державі. В обговоренні взяли участь близько сотні студентів, молодих політиків, громадських діячів. Зокрема, і представники Вінницької молодіжної ради, яка вже 4 роки функціонує при Вінницькому міському голові. Її активісти працюють над забезпеченням змістовного дозвілля дітей та молоді, проводять благодійні акції. Такі зібрання відбудуться, де вони об'єднають молодь навколо проблем, допоможуть вирішити, знайти точки дотику проблем і їх вирішення. І
це дасть якийсь хоча б невеличкий поштовх для молоді. За підсумками форуму ухвалили резолюцію з пропозиціями вирішення молодіжних проблем. Їх мають направити до керівництва держави. Тут дуже багато йде розмов про те, що там скасовуються стипендії, там дуже багато людей не знають інформації. Тобто дуже складні такі статистики щодо вживання там алкоголю, наркотиків, інших негативних явищ. Низька статистика людей, які займаються спортом, тобто є спад. Тобто перше житло, перше робоче місце. Ну, тобто дуже багато проблем. Будинок «Черевик», космічні простори та споруди, що зникли з лиця землі – усе це представлено на виставці робіт вихованців студії комп'ютерної графіки Вінницького техуніверу. Картини студенти малюють, не використовуючи фарб, пензликів та паперу. Це клопітка робота з растрової та векторної графіки. На експозиції «Безмежність креативного простору» побувала Ірина Корж. Без мольберту, фарб та пензлика студенти Вінницького техуніверу занурюються у мистецтво. Створюють ось такі 3D-картини з фантастичними сюжетами. Міфологічні дракони, чарівні істоти та архітектура майбутнього. Усі ці картини – справи рук не професійних художників, а майбутніх інженерів. Більшість з них свої роботи створювали на комп'ютері. Аби відтворити за допомогою векторної графіки старовинні вінницькі будівлі, які зникли ще кілька століть тому, Ася Костельна в архівах шукала дані про ці споруди. Найцікавіше для мене – то літній театр, тому що, власне, ми можемо зараз бачити вже реконструйовану будівлю. Ми кожен день гуляємо в парку і бачимо її. Він змінився тотально, тобто він зараз взагалі не схожий на те, який він був. І з старих фотографій вдалося відновити дуже-дуже мало. Одне фото було з клаптиків знайдено, було одне фото з газети, де була лише частина тої будівлі, то капличка, і там якби її було дуже погано видно, знову ж таки додумували все самі. А на цих картинах – герої майбутніх комп'ютерних ігор, над якими працює Олег Досужий. На одній з трьох його робіт – відомий моряк Папай. Хлопець зізнається, працюючи над зображеннями, передусім намагався додати образу виразності та емоцій. Я искал одежду 19 століття, яка була в Англії в той момент, і я искал різні так звані концепти, тобто вже готові картинки інших художників, вдохновлявся ними. Однак найскладнішою роботою у техніці векторної графіки, в якій він наразі працює, вважає гладіатора. Аби він мав більш мужній вигляд, довелось накинути молодому героєві кілька десятків років. Дуже складний ще був елемент от тут, там, де плечі знаходяться, і руки взагалі в цілому. Потому что здесь находятся специфические мышцы, которые отличаются у каждого человека. Поскольку у меня были определенные трудности, некоторые участки мне пришлось все-таки закрыть одеждой. Загалом експозицію склали більше сотні графічних картин. Їхні автори – багаторазові переможці міжнародних конкурсів. Ба більше, кращі з них розміщені на білбордах у Болгарії. В техунівері кажуть, саме завдяки таким студентам Вінницю називають столицею комп'ютерної графіки України. Наші роботи демонструвалися і демонструються на різних виставках. Наші роботи бачили і в Арабських Еміратах, ми перемагали і в Сполучених Штатах, ми перемагали і в Канаді, ми неодноразово перемагали у Болгарії. І наші роботи є своєрідною візитівкою нашого міста. Багато із студентів знайшли свою роботу, яка дуже достойно оплачується. Студенти, які представили свої роботи – вихованці студії комп'ютерної графіки ВНТУ. З моменту її відкриття, а минуло вже 8 років, таку виставку влаштували вперше. Усі автори робіт отримали сертифікати. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта». На цьому ставимо крапку. Завтра у цій же порі очікуйте на свіжу порцію новин. Більше інформації про життя міста ви можете знайти на нашому сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі – прогноз погоди. 20 жовтня у Вінниці мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0-5. В день температура становитиме плюс 3, плюс 8.